Отож, щойно завершився поєдинок Ужгород-Пробій, рахунок 1-1 біля нас. Головний тренер команди із Закарпаття Яромир Лобода. Яромире, декілька слів про гру. Хочу в першу чергу подякувати своїй команді, подякувати вболівальникам. Вони сьогодні були на висоті. Я радий, тому що моя команда з кожним туром додає, грає все впевненіше. Десь ця перемога на виїзді трошки скинула психологічний тягар. І команда додає, команда молода, тому вона і росте. Чи були ви налаштовані сьогодні на перемогу, чи нічия також хороший результат? Однозначно, ми налаштовані були на перемогу. Ми граємо вдома, при рідних вболівальників. Те, що я тільки що казав, вболівальники в нас неймовірні. Для них неможливо грати на нічию чи якийсь інший результат. Ми хочемо лише перемагати. І це нормально. Команда лише завдяки цьому буде рости. Помітно було, що у вашої команди є проблеми дещо з реалізацією, можливо, в сьогоднішньому матчі. А ви не проявлялися, як будете вирішувати? Реалізація вона і в великих клубах хромає, в Реал Мадриді, в Барселоні, тому це нормально. Нам потрібен час в плані реалізації, але, так як я говорю, з кожною грою ми додаємо. Тому я впевнений, що ми на правильному шляху. Отож, Володимир Ковалюк, головний тренер команди «Пробій». Пане Володимире, ви сьогодні не виграли, але і продовжили безпорожну серію. Як ви, задоволені результатом чи ні? Не задоволеними, тому що перший тайм ми провалили. Трошки я їх стряхнув у роздівалці футболістів і на другий тайм вже вийшли, вже хотіли перемогти, але бачите, моменти були, не реалізували. Хоча і моменти були в наших порід, я думаю, що така бойова нічия. Я побоювався цієї гри, бо тому що Ужгород молода команда, і ми її вивчили. Я говорив, що вони будуть грати довгими передачами за спину нашим захисникам, так і вийшло в ігрі. Наші захисники не готові були до таких подій, напевне. Плюс у нас вилетіли два центральні захисника. Основних має травми і трошки воно вийшло не так, як ми планували. Але в цілому заробили одне очко, не програли ігру, і це вже приємно. На виїзді здобули нічию. Хотів би побажати команді Ужгород побільше таких бойових ігор, бо тому що хлопці так настроїлися на нас дуже серйозно. Билися, старалися. Я думаю, що наша команда виграла до ігри. І так, напевно, сталося, що нічия – це закономірний результат.